Давай. Все, пішло? Так, пішло. Всім салют. Слава Україні, смерть москалям. Masters 35+, Battle for Ukraine, Шевченко Андрій, вот нам бету. Красавчик. 20 км, тобі видно? Це, я все зроблю. 20. Національні кольори. 15. 20. І тут така сама історія. Та не може бути. Ну, про всяк випадок покажу. 15. Все. Ну. Так. 10 секунд. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Починай. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Крайній. 8. Є. Давай 20 секунд. 1. Молодчина. 2. Ідеально. 3. Крайній. 4. Все. 6 секунд до кінця. Ішов дуже круто. 30 секунд відпочинку. Штанга в кадрі. Спортсмен не втомився. Відіграє на публіку. Просто мощний актер. Так, от 10 секунд якраз лишилось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Почав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, крайній, 8. Зразу давай, починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18 секунд. Давай, швидше треба. 1. 2. 10 секунд. 3. Зразу. 4. Все, молодчина. Все круто. Ти там довго чекав, поки станову взяти. Втратив 2 секунди. Тому там тільки сигнал, зразу станову береш. Штангу. Швидкі, нормально. Вісім, сім, шість, підходь, п'ять, чотири, три, два, один, починай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, молодчий. Давай зразу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, давай, два рази, сім і крайній, вісім, давай, 19 секунд, чувак, 19 секунд, один, два, 10 секунд, три, встигаєш. 4. Молодчина. Це хороший. Да, це дуже чітко йшов. Зараз все було дуже чітко. Так само йдеш зараз четвертий раунд вирішальний. Він буде важкий, але треба потерпіти.
10 секунд. Починай підходити. Давай, давай, підходь, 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 підходь. 5, 4, 3, 2, 1. Починай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Пішов, пішов. Один, два, три, чотири, потерпи чотири рази, п'ять, шість, два рази, давай, давай, сім і крайній, з двох на дві, давай, 17 секунд, давай, починай, 15, давай, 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 зразу, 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 13. Один, давай, давай. Два, треба прискоритись, 8 секунд. Три, і крайній, зразу же, полетів, 4 секунди. Молодчина, встиг. Встиг на грані. Треба зараз п'ятий вирівняти, Андрій. П'ятий буде самий важкий. Ну, треба йти на всі бабки. Витримаєш, друже, вже 4 пройшов, трошки лишилось, 5. Давай, 14 секунд, 13, 12, 11. Встряхни руки, встряхни. Підходь, 5 секунд, давай. І починай, потихеньку будеш починати в своєму темпі. 3, 2, 1, погнав. Давай, на всі бабки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, крайній, 8, молодчина. Так же йти, тримай темп. Один. Давай, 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 низький. Два. Три. Чотири. Прискор чуть-чуть. П'ять. Шість, давай два рази, забивай. Давай, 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 молодець. Сім і крайній назад, бо вже 20 секунд, давай. Вісім, зразу, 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 шеф, потерпи, там вже відпочинеш. Давай, 15 секунд. Раз. Два. Давай, 10 секунд. Три. І давай, крайній раз. Чотири. Молодчина. Дуже чітко. Все, лишається самий важливий підход. Зараз накручуй себе як можеш, куражся. Зберися, давай. Останній треба потерпіти і чітко розкласти. Це дуже важливий підхід. Давай, 15 секунд. 14, 13, 12, 11, 10. Підходь, чувак, підходь, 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 підходь. Підводься, підходь. Давай, давай, давай. Треба потерпіти вже останній раз і все. І потім не буде. 3, 2, 1, починай! 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, крайній, 8, пішов, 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 лягай, давай, останні 8 бьорпі, раз, давай, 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 два, давай. Давай, бьорпі вже не буде, це твоя схема, роби, 3, 4, 5, 6, потерпи два рази, давай, дороблюй, 7, крайній, назад, 8, 16 секунд лишається, давай, 4, відпочинь, 3, 2, 1, 9, 8, 7, починай, 1, 2, молодчина, іди, 3, 4, 5, 20 секунд, 6. Давай, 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 мужик. 7, молодчина, 14. 8. Давай, давай. 10 давай, секунд, давай, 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 давай. Тут же потерпи. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодчина! І є наш переможець!